Дивіться у фактах. Вогонь на Луганщині загрожує трьохізбинці. В регіоні палає понад 1000 гектарів. На Харківщині оголосили надзвичайну пожежну ситуацію. Червона зона карантину в Україні розширилась. Додалося 8 регіонів, також більше класів, де виявляють хворих на ковід вчителів та учнів. Через отруєння Навального Рада НАТО збирається на екстрене засідання. Водночас Росія та Білорусь стали ще ближчими до створення союзної держави. І футбольна збірна України розпочала Лігу нації з перемоги над Швейцарією. Подробиці матчу у спортивних фактах. Моє вітання на СІТВ «Час новин». Головні ранкові події п'ятниці. Надзвичайну ситуацію регіонального рівня оголосили на Харківщині, де вже третій день не можуть загасити масштабну пожежу. Таке рішення допоможе отримати компенсації тим, хто у вогні втратив житло, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Харківської облдержадміністрації Олексій Кучер. Ліс поблизу села Гороб'ївка Дворічанського району загорівся кілька днів тому. Вогнем охопило площу приблизно 500 гектарів. 22 будинки знищені, відселили понад 30 мешканців. Місцева влада говорить про компенсації у 300 тисяч гривень. Вся ця інформація зараз буде в спеціальному порядку після засідання спецкомісії передана міністерству, і після цього вже Кабінет міністрів буде приймати рішення щодо можливості компенсації втраченого майна. Біля лінії розмежування на Луганщині також досі не можуть остаточно зупинити пожежу. За останню інформацію, вогонь підійшов до трьох ізбинки. І зараз ми чекаємо зв'язку з нашим кореспондентом Владиславом Кругловим, який працює там на місці пожежі. Він якраз збирає останню інформацію, і ми з ним зв'яжемося буквально за кілька хвилин. Ну а наразі тихо було минулої доби на сході. У штабі операції не зафіксували жодного обстрілу. Військові й далі розміновують території. Загалом вдалося розмінувати вже 10 тисяч гектарів. На знищення передали 142 вибухонебезпечні предмети. Через вибух на трансформаторі «Укренерго» практично весь Торецьк залишився без світла. Компанія «Вода Донбасу» і Авдіївський «Коксохім» також без електропостачання. Донецькі ОДА повідомили, вибух трансформатора не пов'язаний з бойовими діями. Нині намагаються підключити насосні станції до трансформаторів інших підстанцій. А от коли світло з'явиться в оселях, поки невідомо. З понеділка кордони карантинного зонування зміняться. До червоної зони додадуть ще 8 міст і районів. Загалом із суворими обмеженнями житимуть мешканці 29 населених пунктів України. Більше є також навчальних закладів, де виявляють хворих на ковід вчителів та учнів. Щойно відкриті школи зачинились на Тернопільщині та Київщині. І більше інформації з регіонів ми розповімо буквально за кілька хвилин. Ну і на третій день з початку навчального року виконувач обов'язків міністра освіти Сергій Шкарлет побачив, що у школах не вистачає грошей на засоби від коронавірусу. І попросив уряд виділити 3 мільярди гривень зі спецфонду. Він запевнив, що з коронавірусного фонду використали лише 32%, тож є можливість профінансувати освіту. Нардеп від «Голосу» та колишня заступниця міністра освіти Інна Совсун заявила, що відомство трохи запізнилося з підготовкою до навчального року. Оголошення про розшук Олександра Лукашенка з'явилося на сайті Міністерства внутрішніх справ Білорусі. Звинувачення – військові злочини проти білоруського народу і узурпація влади. Насправді це зробили хакери, які зламали інтернет-ресурс відомства. Сам Лукашенко гне свою лінію, незважаючи на протести. Напередодні зустрівся з прем'єром Росії Михайлом Мішустіним і заявили, що досягли прогресу щодо майбутньої союзної держави. Між тим у Мінську протести не вщухають. Вже майже місяць білоруси протестують, не визнають перемоги Олександра Лукашенка на сфальсифікованих виборах. Напередодні також вимагали звільнити кілька десятків журналістів, яких затримали минулого тижня під час висвітлення акцій. У них конфіскували телефони та документи. Лукашенко тим часом приймав гостя – російського прем'єра Михайла Мішустіна. Після зустрічі вони заявили, що досягли прогресу щодо майбутньої союзної держави. Нагадаю, на думку аналітиків, через такий формат Росія намагається плавно поглинути Білорусь. Досі Лукашенко опирався, тепер не дуже. У тому, що відбувається в Білорусі, Лукашенко, підспівуючи Кремлю, звинуватив західні країни. А Мішустін просував добре відому в Україні мантру про один народ. Для нас Білорусь – рідна країна.
дело не только в исторических, языковых, духовных связях, но и фактически в наших сотнях, тысячах или миллионах граждан, которые фактически являются одним народом. И вы об этом не раз говорили. Сьогодні до Москви вирушає білоруський міністр оборони Віктор Хренін. Світлана Тихановська, яка, вочевидь, перемогла Лукашенка на виборах, відреагувала на домовленості. Суверенітет не може бути предметом переговорів чи торгу, заявила Тихановська. Тим часом з'явилися чутки, що в білоруській опозиції стався розкол. Вони поповзли після того, як Тихановська розкритикувала завдання новоствореної опозиційної партії. Її соратник, колишній директор Купалівського театру і член координаційної ради з передачі влади Павло Латушко це спростував. Головне, що нас об'єднує, так це підготовка до нових виборів. Ми всі залучені до цього процесу, який відображає сподівання народу. Як цього досягти? Як юрист, я думаю, найреальніше запровадити конституційні зміни. Інший спосіб – голосування про імпічмент чинного президента. Очікується, що сьогодні Світлана Тихановська виступить через відеозв'язок перед Радою безпеки ООН, а наступного вівторка – на парламентській асамблеї Ради Європи. Оксана Лотоцька, факти, ICTV. Сьогодні відбудеться екстрене засідання Ради НАТО. Його скликав генеральний секретар організації Єнс Столтенберг через отруєння російського опозиціонера Олексія Навального. Євросоюз закликає до спільної міжнародної реакції на отруєння, можливе запровадження санкцій. Йдеться в офіційній заяві верховного представника ЄС із зовнішньої політики та безпеки Жозепа Бореля. В документі наголошується, застосування хімічної зброї абсолютно неприйнятне за жодних обставин. Це серйозне порушення міжнародного права і міжнародних стандартів у галузі прав людини. Нагадаю, Захід немає сумнівів, що за нападом стоїть Кремль. Литва готує порушити питання про отруєння Навального на наступному саміті ЄС, який відбудеться 24 вересня. У ліванській столиці Бейруті під уламками будівлі виявили ознаки життя. Через місяць після жахливого вибуху в порту тоді загинули понад 190 людей і 6 тисяч були поранені. Була вчора інша, менш приємна знахідка. Ще понад 4 тонни вибухівки на складі неподалік гавані. Керівник порту вимагає від центральної влади, щоб небезпечний вантаж терміново вивезли. Нині на руїнах, де, можливо, хтось дивом вижив, пришвидшили пошуково-рятувальну операцію. Головне завдання, коли собаки знайдуть людину, дістатися до неї безпечно, бо пошкоджений будинок від різних дій може обвалитися остаточно. Ми намагалися дістатися через невеликий тунель між уламками, але не змогли через залізні штирі, що є в ньому. І обрізати їх не можна, бо вони підтримують частину руїн. Тож все відклали до ранку. Чекаємо на кран, щоб підняти уламки. І маємо зв'язок з Владиславом Кругловим, який працює на Луганщині, де тривають масштабні пожежі. Отже, Владиславе, доброго ранку. Яка ситуація на зараз? Вітаю, Петре. На фронті гаряче, утім, здебільшого саме через пожежі. Під час ліквідації вогню на Луганщині загинув український військовослужбовець. Старшина десантник Артем Бондаренко під час евакуації військового майна загинув у пожежі. Його тіло знайшли під завалами згорілого бліндажа. Також внаслідок масштабних пожеж на Луганщині загинула одна цивільна людина. Двоє дістали сильні опіки та зараз у лікарні. Нагадаю, палати Луганщина почала 2 дні тому. Тоді надзвичайники зафіксували одразу 24 осередки займання площею у понад 1000 гектарів. Горіти почало поблизу станиці Луганської та Кримського. Утім, там пожежники за добу локалізували вогонь. Також пожежа охопила і населений пункт Лобачеве у сірій зоні ООС. Там вщент вигоріло 6 будинків. За інформацією місцевих мешканців, горіти почало зі сторони окупованого російськими найманцями селища Крута Гора. З тої сторони сніг, оттуда був вітер, оттуда пожар пішов. 100 метрів забору, 3 тепліці, сарай, курятника прихватило. Ще дом по правій стороні теж згорів, все погоріло. Напередодні пожежа з Лобачевого перекинулася на ліс. Там сусіднє село Лопаскіне. Вогонь перекрив єдину дорогу до селища. Вогнеборцям довелося їхати польовими дорогами. Для ліквідації пожежі на Луганщині зараз задіяно майже 800 вогнеборців та військовослужбовців особового складу Збройних сил України. Та понад 120 одиниць техніки з Луганської, Донецької, Дніпропетровської та Полтавської областей. Також напередодні ввечері у населений пункт Трьохізбінка у 4 кілометрах від вогню стягнули 40 одиниць пожежної техніки. Людей повідомили про можливу евакуацію. Також, як щойно нас повідомили надзвичайники,
Пожежа біля населеного пункту Трьохізбінка триває. Петре. З нами був Владислав Круглов. Дякую. От щойно з'явилися нові дані щодо поширення коронавірусу в Україні. Минулої доби виявлено 2732 нові випадки. Це черговий сумний рекорд. Такого ще не було. Померло 51 людина. Померла. Одужало 937 людей. Загалом, з початку пандемії в Україні підтвердили 130 951 випадок захворювання на COVID-19. Ну, а я нагадаю, що з понеділка кордони карантинного зонування зміняться. До червоної зони додадуть ще 8 міст районів. Загалом із суворими обмеженнями житимуть мешканці 29 населених пунктів України. Більше також навчальних закладів, де виявляють хворих на COVID вчителів та учнів. Щойно відкриті школи зачинились на Тернопільщині та Київщині. Великобурлуцький район Харківщини у червоній зоні карантину. З понеділка там діятимуть відповідні обмеження. Харків, містечка Первомайське, Люботин та Харківський район області залишаються у помаранчевій зоні, решта у жовтій. Хворих більше. Нова доба і нові понад 300 недужих. Щоб не наражати на небезпеку школярів, у більшості шкіл запровадили графіки відвідувань навчального закладу для кожного класу. А кілька вишів Харкова почали змішане навчання. Два дні на тиждень студенти слухають програми онлайн. Змінилось то, что более усилилась как дезинфекция общежития, и все в масках по коридорам ходим. Я более усилил личную гигиену, руки более чаще мою. І у нас з'явився антисептик на вході. Коронавірус коригує роботу Львівської міськради. За час карантину там захворіли 75 працівників. Більшість вже одужала. Загалом на коронавірусну інфекцію протестували половину співробітників. Насамперед тих, хто продовжував ходити на роботу під час карантину, та людей із підозрілими симптомами. У місті Вараш на Рівненщині через хворого працівника на карантин закрили паспортний стіл. Тим часом в області поменшало червоних зон. З понеділка карантин послаблять у Острозі та ще одному районі. А от ситуація в Дубно та на Костопільщині досі не покращується. Після протестів батьків через дистанційне навчання у Дубно із 7 по 20 вересня школярі підуть на канікули. Як надалі відбуватиметься навчання, ще не вирішили. Почався новий навчальний сезон. Ми розуміємо, що зараз зростає кількість соціальних контактів. Прохання не забувати про карантинні обмеження і постійно дбати про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Дніпропетровщина готується до другої хвилі захворюваності. Інфікованих щодень більшає. До медиків частіше звертаються недужі у тяжких запущених станах. Люди, я ще раз повторюю, сидять вдома і не звертаються до лікаря. І пізно звертаючись вже, помочь таким больним невозможно. Миколаїв, Вознесенськ і три райони області із зеленої перемістились у жовту зону карантину. Наразі на Миколаївщині понад 800 людей з коронавірусом, а на Буковині до червоної зони віднесли ще один район. Марина Мазурак, факти ICTV. Корабель Starship, який використовуватимуть для польотів на Марс, випробувала компанія SpaceX Ілона Маска. Апарат піднявся на висоту 150 метрів. За місяць це вже друге успішне льотне випробування. Україна теж не втрачає статус космічної держави. На космодромі Куру у французькій Гіані у 15-те запустили ракету-носій «Вега», яку розробили за участі України, повідомляє конструкторське бюро «Південне». Саме там створили блок основного двигуна, який запускає ракету в дію. «Вега» вже доставили на орбіту 50 супутників. На Харківщині Україну перебудували в Теремок. У селищі Близнюки дитячий садочок облаштували у занедбаній будівлі колишнього банку. Реконструкція тривала 14 років, тобто діти, яким влада обіцяла тепле і комфортне приміщення, скоро закінчуватимуть школу, а бюджет проєкту за цей час виріс вп'ятеро. Та навіть зараз, коли садок врешті готовий до відкриття, малеча спить на розкладачках. Тож коли такі діти відзначать новосілля, розкаже наша Тетяна Доцяк. От стоїть для заміса тіста автомат, так? То я вже відчуваю, як має пахнути пончиками. Чого тут не пахне пончиками, пательнями, каструлями? Це його ідея – перетворити занедбану будівлю банку на дитячий садок. Геннадій Король, селищний голова Близнюків, жартує, Україна перетворилася на Теремок. Та це той випадок, коли цим можна пишатися. Ця будівля з десяток років стояла пусткою, на даху поросли дерева, а в підвалі вода стояла по коліно. В те, що з цього вдасться створити сучасний дитячий садочок, місцеві взагалі не повірили.
Від ідеї до реалізації минуло 14 років. Проєкт здорожчав у 5-ро до 29 мільйонів гривень. Кілька разів змінювалася влада, через що 4 рази довелося заново проходити нові кола пекла узгоджень і підписів. За цією ціною зберігалися кошти, радянські гроші. Казначейські знаки, банки, як знаки, казначейські знаки. Так, от за цією стіною. Уявіть собі, як вони тут зберігалися. Гроші знайшли 16-го. За 2 роки все перебудували до невпізнаваності. Тепер це сучасний садок на 100 дітей із великою залою для концертів, двокімнатними групами, ігровими та спальнями і теплою підлогою. Ось деякі туалети по-сучасному, віде для діток. Діти розуміють, що таке санітарні норми, що це не просто туалет, як у багатьох селах, на жаль, поки що ще на вулиці. Перерізати червону стрічку планували ще взимку. На Новий рік навіть запросили Діда Мороза. Але відкриття вже кілька разів переносять. Тільки якась влада міняється, хоч місцева, хоч на рівні держави чи на обласному, ми відрізаємо те, що було вчора. Будівництво і ремонт завершили ще наприкінці 18-го. Та Обленерго 1,5 року узгоджувало папери. Потім ревізія наказала встановити громовідвід, а постачальник меблів не виконав контракту. Тепер шукають нового. Я, як мама 2 діток, старший не дочекався, пішов у школу, менший, маємо надію, що нарешті вже потрапить до цього розкішного дитячого садка. Поки триває паперова бюрократія, малеча тулиться в одноповерховій будівлі після воєнних часів. Кімната 5×9 метрів, їм і за ігрову, і за їдальню, і за спальню. А замість ліжок – старезні розкладачки. Я сама, звичайно, на них спала, і це, ну, мабуть, раритет на всю Україну, ці розкладачки. Навіть ніде, мабуть, такого в Україні немає, як у нас тут. І хоча в садочку вже вимили вікна, а влада встановила святковий банер, що реконструкцію провели завдяки програмі великого будівництва, з початком навчального року діти до нового садочка не підуть. Я не назву це піаром. Будувалося воно, звісно, з 16-го року змінилась влада вже не одна, і президент змінився, але ж на рівні району ми не звертаємо увагу, мінімально звертаємо увагу на заполітизованість цих об'єктів, реалізацію цього проєкту. Нам головне функціонування дошкільного навчального закладу, того, який збудований. Але ж плакат поставили. Плакат поставили. Тепер обіцяють відкрити садок до нового року. Селищний голова, навчений гірким досвідом, вже не поспішатиме викликати Діда Мороза, бо дідуган ще розтане, доки шукатиме тут дітей. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. 10 метрів завдовжки та 3 тонни ваги. На Рівненщині відкопали давній човен Довбанку. Він був затоплений у річці Случ. Та скільки пролежав на дні водойми, поки не береться сказати ніхто. Це вже друга цього разу успішна спроба підняти цього човна. Доставали його з 4 десятків людей, серед яких науковці, волонтери, рятувальники. Відкопували пісок, відкачували воду і зрештою витягли з води. Човен вирізаний із суцільного дуба. Фахівці припускають, дерево було не менше 3 століть. На таких човнах ходили і сотні, і тисячі років тому. Однак через пошкодження визначити його точний вік поки важко. Спочатку фахівці проведуть експертизу, а тоді законсервують, щоб згодом відновити давню довбанку. Нині човен в історичному парку Рівного. А воно як камінь чи як дерево? Кожен човен неординарний. Цей взагалі в нього такі корма і ніс, такі широкі столи величезні. Тобто, ну, я перший раз таке бачу. Цей більш за все був транспортний. На ньому, можливо, перевозили якісь товари, продукти. То можна зробити реконструкцію повністю цього човна, там чи 3D-модель зробити і вигляд повністю відтворити. Соромно навіть уявити, якої думки будуть про нас нащадки через 100 чи 300 років, коли замість історичних цінностей підніматимуть з дна річок, морів та з-під землі консервні банки, поліетиленові пакети та й взагалі увесь непотріб, який зараз на 90% не переробляється, а захоронюється. У світі давно на смітті заробляється, у нас ця культура ніяк не приживеться. Чому механізм не працює, розповість Тетяна Борисович. Ми знаходимо, що для нас є буквально в кількох метрах один пункт. Там є алюміній, вони його приймають, відповідно, попробуємо його там здати. Іван – активіст соціального проєкту Recycle Map, що з'явився під час сміттєвої кризи у Львові. Це мапа, що надає інформацію про розташування пунктів утилізації усіх типів відходів. Його мета – мотивувати людей сортувати відходи. Пункти – це достатньо специфічна історія, вони всі приватні переважно, тобто або належать до певної організації, і дуже часто не можуть похвалитися хорошою дисципліною. Це все достатньо проблемна історія для тих, хто приходить з великими клумаками. Іван наголошує, пункти прийому сировини є майже біля
кожного будинку, навіть у маленьких містах. У додатку Recycle Map можна побачити адресу і графік роботи найближчого до вас пункту, подивитися, які матеріали приймають, а також подати скаргу, якщо пункт не працює. На карті навіть можна побачити, скільки грошей ви отримаєте, здавши певний вид сировини. От, бачите, є навіть прескурант. Тобто ми можемо подивитися, ага, значить, алюміній за кілограм можна отримати 25 гривень. Однак не всі вважають пункти прийому сировини біля дому гарною ідеєю. Я просто командую цим домом. Ми желаємо, щоб це все убрали. Кругом це саме, бомжі збираються. Дивіться. Я, наприклад, проти цього. Іван каже, в Україні пункти не стануть гарними та охайними, поки на них не буде масового попиту. Люди, яким цим займаються, не розуміють оцієї маркетингової привабливості, чому вони мають робити і облагороджувати цей пункт так, як вони мають його робити. Так? В результаті ми маємо ситуацію, коли в нас найбільш соціально відповідальні люди – це безхатьки. Водночас свідомі українці розуміють, наскільки важливим та вигідним може бути сортування. Це львівське ОСББ запровадило цілу низку ресурсоощадних ініціатив. Навіть зробили власну сортувальну станцію всередині технічного приміщення будинку. ОСББ таким чином з одного боку зменшує свою оплату за змішані відходи, оплату перевізнику, з іншого боку ще має додатковий прибуток за реалізовану вторсировину. Тут не лише сортують сміття, але й компостують органічні відходи. Це є компостер, тобто це є такий ящик без дна, але який є зручний для того, щоб кухонні відходи суміші з листям, з травою ставали, власне, добривом. Українці досі помилково вважають, що вміст сміттєвих контейнерів різного призначення в результаті все одно скидаються в одну купу. Насправді ж обсяги привезеного сміття фіксуються автоматичною системою на кожному кінцевому пункті. Чи то сортувальна станція, чи то полігон, чи сміттєспалювальний завод. Ба більше, за порушення цих правил підприємства, що займаються перевезенням сміття, штрафують. Звичайний сміттєвоз, який забирає ці сірі контейнери, він забрати контейнери іншої моделі не може. Всі машини у нас обладнані GPS-датчиками. І ми бачимо, в принципі, що відбувається, хто куди їде. Тож причин не сортувати в українців немає. І щойно ми почнемо це робити, з'явиться більше відповідної інфраструктури. Адже свідоме ставлення до відходів – важливий індикатор цивілізованого суспільства. Тетяна Борисович, Юлія Пенчук, Євген Лук'янов, Факти ICTV. Далі у фактах огляд українських видань. Одразу після не пропустіть головних подробиць перемоги збірної України на Швейцарії у Лізі Нації. Андрій Ковальський вже у студії. Завершується перший тиждень нового навчального року в умовах пандемії. У садочках відтепер не можна використовувати багаторазові тканинні рушники, м'які іграшки та килими з довгим ворсом. Заборонено також проводити масові заходи і батьківські збори. Школярі мають ходити в масках, однак на уроках їх дозволено не надягати. Учні не ходитимуть по кабінетах, вчителі самі до них приходитимуть. У різних класів уроки повинні починатися і закінчуватися в різний час, щоб уникнути скупчення на перервах і в їдальнях. Університетам МОЗ рекомендує проводити навчання частково дистанційно, а для медичних вишів – максимально скоротити заняття в лікарнях. Якщо в когось зі студентів виявлять COVID-19, вся група має піти на самоізоляцію. Про інші обмеження та зміни в навчальному процесі читайте на сайті газети «Факти». З весни цього року світові ЗМІ і соцмережі знову заговорили про українських повітряних гігантів «Мрію», «Руслан» і «Антей». Щоразу, коли десь трапляється біда, ці літаки доправляють гуманітарну допомогу чи евакуюють з небезпечних районів населення. «Мрія» може взяти на борт 50 позашляховиків. Жоден у світі літак не здатний вмістити стільки контейнерів. Саме тому в період пандемії «Мрію» обрали для перевезення захисних засобів та інших вантажів для боротьби з коронавірусом. Майже всі рейси літак виконував з Китаю в різні регіони світу. Як екіпаж «Мрії» жив у літаку та перевіз приміський поїзд, читайте на сайті газети «Комсомольська правда в Україні». Тетяна Борисович, «Факти ICTV». А про гасіння пожеж на Харківщині з'явилася остання інформація, що у Дворічанському районі станом на зараз відкритого вогню немає. Проводяться догашування окремих осередків тління лісової пістилки та залишків деревини всередині контрольованого периметру. А от за інформацією Чугуївської міськради, біля села Кулугіно-Башкирівка продовжується гасіння пожежі в лісовому масиві. Отже, стежимо і за пожежами, і за тим, що відбувається, зокрема, в Україні, з інших питань і у світі. Дивіться наступні факти о 12:45. Не пропустіть.